Якщо, прогулюючись між сукнями Діор і Брунелло Кучинеллі, ви зловили себе на думці про художні матеріали, ви точно знаходитесь не в тому магазині. Хотіла тільки що сказати, що ви не пройшли тест на художника, якщо, гуляючи повз сукні, думали про сукні, та не буду жорстокою, все-таки десь 5-7% часу навіть і ми можемо собі дозволити думати про щось окрім мистецтва. Ну, а якщо ви вже опинилися в магазині художніх матеріалів, в пошуках матеріалів для олійного живопису, будь ласка, не скуповуйте все. А в цьому плейлісті нижче є відео з переліком масляних фарб, які я рекомендую для початківців. Та й не тільки для початківців, тому що сама малюю цим набором. Окрім нього, будь ласка, купіть собі склейку паперу для олії А3 розміру. Пензлики різних розмірів, 5 пензликів, мені здається, оптимальний варіант. Тут у мене найменший – це шестірочка, і найбільший – це 22 для третього формату. От так от вистачить вам цих пензликів. Розчинник для фарб, маслинка і палітра, а також мастихінчик середнього розміру.